7.45 на СТВ головні новини на цю годину. Сьогодні вранці окупанти вже обстріляли українських захисників неподалік Невельського зі стрілецької зброї. Втрат серед наших військових немає. Загалом за минулу добу бойовики 12 разів гатили із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Атакували з гранатометів райони поблизу Красногорівки, Старогнатівки та Василівки. Обстріли також зафіксували поблизу Кримського. З мінометів калібру 120 мм атакували Луганське. Сьогодні «Нафтогаз» і «Газпром» проведуть остаточні переговори щодо транзиту газу, повідомив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Завершити їх планують завтра та за потреби працюватимуть і на вихідні. На сьогодні є два різні проекти угоди і необхідно узгодити спільний варіант. Вітренко запевнив, жодної здачі національних інтересів не буде. 20 грудня представники Єврокомісії України та Росії домовилися про п'ятирічний контракт щодо транзиту газу. «Газпром» також пообіцяв виплатити майже 3 мільярди доларів за рішенням Стокгольмського арбітражу. Водночас «Нафтогаз» має відкликати нові позови. Росія розраховує, що Європейський Союз підтримає будівництво «Північного потоку-2». Москва вважає, що після американських санкцій проти російського газогону Брюссель піде на компроміс. Про це заявив віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Козак. Нагадаю, що Євросоюз принципово проти запровадження американцями санкцій, адже у списку є компанії ЄС, які задіяні у будівництві газогону. Кіберкомандування Сполучених Штатів розробляє тактику ведення інформаційної війни на випадок, якщо Росія спробує втрутитися у президентські вибори 2020 року. Про це повідомляє газета «Вашингтон-Пост» з посиланням на власні джерела. Прийоми інформаційної протидії, які готуються американські фахівці, можуть бути застосовані проти російських високопосадовців та олігархів. Втім, Міністерство оборони США і кіберкомандування американських збройних сил цю інформацію коментувати відмовилися. Стартував традиційний марафон «Листи до політв'язнів», які перебувають у Російській Федерації. Українців закликали надсилати слова підтримки полоненим перед Новим роком, адже це для них ковток свободи. Про це на Фейсбук-сторінці повідомила група підтримки колишнього політв'язня Кремля Олега Сенцова. Новорічні свята у неволі на території Росії та окупованого Криму зустрічатимуть 87 українців і щонайменше 250 наших громадян у підвалах окупованого Донбасу. Щоб російські тюремники передали листи, потрібно писати російською мовою на нейтральні теми. Щонайменше 16 людей стали жертвами тайфуну Фанфон на Філіппінах. Стихія вже зруйнувала приблизно сотню помешкань. Швидкість вітру сягає 150 км на годину. 4 тисячі жителів евакуювали в аеропортах, скасували 60 внутрішніх рейсів. Не ходять і кораблі, та пароми. Через негоду їх не випускають із портів. Понад 20 тисяч пасажирів не можуть дістатися місця призначення. Квартет із Тернополя виконав знаменитий щедрик на найвищій телевізійній вежі Канади. Опублікували співжурналісти «Голосу Америки». Міні-виступ музикантів одразу зібрав зацікавлених глядачів. Щедрик – найпопулярніша обробка Миколи Леонтовича. Відома композиція не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Дзвінка колядка, колядка дзвонів». Індійський автовиробник Tata розпочав приймати заявки на новий електричний кросовер Tata Nexon EV. Електрична версія Nexon за невисоку ціну вийшла доволі технологічною. Авто оснащене відносно невеликим акумулятором на 30 кВт-годин, але при цьому долатиме на одному заряді понад 300 км. Через порт швидкої зарядки батарея відновиться з 0 до 80% за годину. Вдома на це піде до 8 годин. В Індії ціна на електричний Nexon стартує з 18 тисяч. Добре. Доброго ранку. Руслан Малиновський – найкращий гравець національної збірної України з футболу року, що минає. Гравець «Аталанти» має найвищий середній бал в команді. Такі підрахунки опублікував портал «Інстат». До уваги брали на виступи футболістів, які цього року провели не менше половини матчів національної збірної. Руслан взяв участь у 9 з 10 поєдинків і впевнено переміг. У сумі Руслан набрав 325 балів і випередив Андрія П'ятова. Воротар «Шахтаря» фінішував другим з відставанням від Малиновського на 11 пунктів. Далі йдуть Зінченко, Коноплянка та Марлос.
Додам, що Україна цього року виступила дуже успішно. Підопічні Андрія Шевченка не програли жодного матчу у відборі до Євро-2020 і впевнено кваліфікувалися у фінальну частину континентальної футбольної першості. В Англії стартує шалений футбольний тиждень. На наступний день після Різдва тут святкують Boxing Day. Але день подарунків для фанатів – це три матчі на тиждень для футболістів. Лідер прем'єр-ліги Ліверпуль сьогодні грає проти найближчого конкурента – Лестер Сіті. Ця гра має ще й особливий підтекст. Нинішній наставник Лисів Брендан Роджерс колись тренував Ліверпулі, саме його замінив на цій посаді Юрген Клоп. Роджерс створив потужний колектив, який нині не поступається Манчестер Сіті. Ті самі 12 перемог у 18 іграх. Червоні гратимуть і у статусі новоспечених клубних чемпіонів світу. Він зобов'язує виграти ще й прем'єр-лігу, що Ліверпулі не вдається останні 30 років. Не допоможе команді сьогодні Оксли Чемберлен. Він вибув до кінця року. Найголовніша загроза у складі суперника – Джеймі Варді. Ми спробуємо його зупинити. Джеймі чудовий нападник, одне з найкращих. Він багато забиває, грає на межі офсайду, і єдине, що ми можемо зробити – відрізати його від партнерів. Але Лестер – не лише Джеймі Варді. Бренден Роджерс створив сильний колектив. Також сьогодні Челсі приймає Саутгемптон, а Манчестер Юнайтед спробує поліпшити ситуацію у матчі проти Ньюкасла. Цікавим обіцяє стати поєдинок Тоттенгема проти Брайтона, а в Арсеналі очікується дебют. На гру проти Борнмута команду виведе новий тренер Мікель Артета. У таблиці безумовний лідер Ліверпуль 49 очок, аж на 10 відстає Лестер, який вже в цьому турі може посунути Манчестер Сіті. Городяни свій матч проти Вулверхемптона зіграють завтра. Власне, такий сценарій найбільш реальний, а те, що Лиси сьогодні переможуть Ліверпуль, мало хто вірить. На їхній успіх відводять 30%, тоді як на мерсесайців 45%. Нічия найменш реальна – 25% вірогідності. Спонсор показу – перемагаєш, грають вони – перемагаєш ти. Херсонський Дніпро наздоганяє Донбас у турнірній таблиці української хокейної ліги. Щуки напередодні взяли три очки у матчі проти Білого Барсу. Статистика протистоянь суперників до цього матчу не на боці команди з Київщини. Барси програли всі 12 попередніх поєдинків. Нинішній лише погіршив статистику. Вже на третій хвилині Руслан Ромащенко вивів Дніпро вперед. До кінця періоду суперники обмінялися точними китками Кирила Білоусова та Романа Благого. Гойдалки тривали і після перерви. У Барсі дубль оформив Благой, але це не врятувало його команду. Щуки повністю переважали, святкували впевнену перемогу. 6-2 – перемога Дніпра, який і надалі йде третім. Другий Донбас, що випереджає суперника на три очки. Лідер чемпіонату, як і раніше, Кременчук.